разу Самбукол. Мушкетер імунітету. Мої вітання. З вами Марина Шевлюга. І до вашої уваги прогноз погоди в Україні на понеділок, 21 листопада. Спонсор показу Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. Щорічно 21 листопада відзначається Всесвітній день вітань. Він з'явився ще за часів Холодної війни. Одного разу американці Майкл і Брайан вирішили висловити протест проти посилення міжнародної напруженості, написавши листи з вітаннями і розіслали їх по всьому світу. У листах вони просили адресата написати і розіслати як мінімум 10 таких же листів. Ідея була блискавично прийнята в 180 країнах світу. Пропоную підтримати цей приємний флешмоб, а поки послухаємо погоду саме на цей день. Малохмарно та сухо цього дня буде на заході України. Повністю перенуть у темні хмари Тернопільська та Чернівецька області. Вночі стовпчики термометрів сягнуть плюс 1, вдень покажуть до плюс 12. На сході України опаді очікувати теж марно. На території від Харківщини і до Донеччини пануватиме мінлива хмарність. Температура повітря в день становитиме 1 градус морозу, вночі ж буде до мінус 5. Вітер заколотить хмари на небі півночі України. Жодного сонячного променю не побачить Житомирська область. Втім, як і дощу. Вдень синоптики прогнозують до плюс 3 градусів, вночі ж буде до 4 морозу. Так само забігають хмари на небі Центральної України. І лише на Вінниччині буде повністю хмарно. Опадів у регіоні не передбачають. Щодо температури повітря, то нічні мінус 3 замінять плюс 2 градуси в день. На півдні України буде переважно мінливо хмарно. Виключно Одещину вкриють хмари. Обійдеться без істотних опадів. За словами синоптиків, денний максимум становитиме лише плюс 6 градусів, нічний мінімум 3 із позначкою мінус. У Києві цього дня буде абсолютно сухо. Столиця порине у мінливу хмарність. Нічні ртутні стовпчики опустяться до нуля, а денні піднімуться лише до плюс 1. Таким буде понеділок, 21 листопада. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.